Запорізькі рятувальники щодня виїжджають на пошук та знищення нерозірваних російських снарядів. За час повномасштабної війни піротехніки знешкодили понад 3000 боєприпасів. Небезпечні знахідки виявляють на фермерських угіддях та у житлових будинках. Найчастіше знаходять касетні снаряди. Більше про роботу надзвичайників дивіться у наступному сюжеті. Зранку рятувальні машини одна за одною прямують дорогами Запорізької області. Це команда піротехніків їде на черговий виклик. Цього разу розчищатимуть від снарядів фермерські поля. За попередніми даними, там знаходиться бойова частина від реактивної системи залпового вогню. І попередньо вона є повністю заряджена касетами. Зараз їдемо на місце, проведемо ідентифікацію і будемо проводити підрівні роботи. На місці у полі з озимою пшеницею небезпечна знахідка позначена білим прапорцем. Рятувальники кажуть, це боєприпас від урагану. Снаряд із касетами увійшов у землю на 1,5 метра. Чіпати або рухати його у жодному разі не можна, наголошують сапери. Касети всі з самоліквідаторами, він може спрацювати в будь-який момент, коли до нього можна або підійти, або його зачепити. Краще до нього не підходити, їх не трогати і залишити на місці, огородити. Саме тому про підозрілий предмет слід завжди повідомляти на номер 101, нагадують рятувальники. Цей снаряд знешкоджують на місці, розгортають обладнання і за кілька хвилин лунає вибух, а у небо здіймається чорний дим. А це вже інше поле. Тут аграрії планують сіяти соняхи. Із землі стирчить касета від урагану. Піротехніки знешкоджують і її. Надзвичайників сюди покликав керівник сільськогосподарського товариства Олександр. Каже, небезпечних сюрпризів на ланах знаходять чимало, адже тутешні села ворог обстрілює постійно. Є такі вирви в землі, які досі, скажімо так, практично нема входу. Є така гора землі, яка досі не зміщається, вона близько року ця гора стоїть. Тобто, я розумію, що це кумулятивний боєприпас зірвався в землі. Родючі землі Запорізької області окупанти обстрілюють з артилерії, б'ють смерчами, градами та ураганами. Свої РСЗВ начиняють забороненими касетними боєприпасами. Саме їх і виявляють найчастіше. Тож перед тим, як вийти в поле, аграрії ретельно перевіряють території, дбають і про власну безпеку. У кожного обов'язково в машині є рація, є старший на полі, який приймає рішення, що коли робити, тому що в техніці не завжди чути обстріли. Тобто я розумію ситуацію, кажу, так, все, ми йдемо з поля швидко, в яку сторону ми евакуюємось. Далі є в кожного індивідуальний бронезахист. Піротехніки на полях теж працюють у бронежилетах та касках або спецкостюмах. Кажуть, усю роботу потрібно виконувати дуже обережно, але без зайвих зволікань, бо знешкоджувати ворожі снаряди часто доводиться під обстрілом. Загрожувати може тим, що прилетить який-небудь снаряд або РСЗВ і накриє, і групу знищить. Тож, відпрацювавши на полі, група піротехніків швидко згортається та їде на наступний виклик. Дорогою розповідають, перед тим, як взяти заявку в роботу, усю інформацію ретельно перевіряють. Для цього є спеціальні фахівці – ідентифікатори. Там, де є можливість, небезпечні знахідки вони шукають дронами. Росіянські снаряди рятувальники виявляють та знешкоджують постійно. Кажуть, такої роботи вистачає, адже обстріли області не вщухають ні на мить. Із Запоріжжя з вірою в перемогу. Інна Гогой, Ігор Воробей. Подробиці телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.